Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Січень 2024 рік. Депутат Верховної Ради України, заступник Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки пані Мар'яна Безугла продовжує інформаційну кампанію щодо дискредитації ЗС України та її керівництва. Пише помічник та офіційний радник Залужного Штефана. Цинізм, магнитність і відсутність будь-яких моральних цінностей, фото її допису та коментарів поширювати не буду. Черговими маніпулюючи про мобілізацію та найпоширеніший вкид російської пропаганди, вона використала це у дискредитації та недовір'я до військового керівництва. На такі дії знову мовчазна згода та відсутність реакції серед представників влади. Також сьогодні пані Мар'яна у дописі та коментарях перейшла на особистості, принижуючи гідність. Тоді я задам питання. Розберемо, мабуть, одну з останніх нарад не в ЗСУ, де за поданням Сергія Лещенко, який був у друзі Фейсбука, випадково розбирали реагування лайк на одній з публікації полковника Штефана. Це є ваш рівень. Розбирати лайки не більше. Далі буде. Що ж, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Мар'яна Безугла чітко дала зрозуміти, що її ціль – боротьба з головкомом ЗСУ Валерієм Залужним шляхом інсинуацій та абсурду. Як інформує Цензорнет, про це у Фейсбук написав аналітик фонду «Повернись живим» воєнний експерт Микола Білєсково. Він заявив, що у Збройних силах справді вистачає проблем, однак влаштований Безуглою театр абсурду не має нічого спільного з їхнім вирішенням. Навіть у мирний час цей театр абсурду у формі звугалізованого демократичного цивільного контролю над сектором безпеки і оборони є неприйнятним. Про воєнний час і казати нічого, написав Білєсково. Її протистояння Залужному він назвав віртуальною війною, так наче реальна війна із Московією вже закінчилася нашою повною перемогою. Полковник ЗСУ Анатолій Штефан з позивним Штірліц вважає, що влаштована Безуглою інформаційна кампанія щодо дискредитації сил оборони працює на російську пропаганду. Він опублікував численні скріншоти, на яких скандальні публікації нардепки поширюють ворожі медіа і зетпабліки. Найбільш популярними пропагандистів стало опитування, в якому Безугла спитала підписників, чи готові вони відмовитися від українського громадянства в обмін на імунітет від мобілізації. Раніше військовослужбовець і політик Юрій Гудименко заявляв, що звернувся до Безуглої, до Служби безпеки України. На його думку, її діяльність має ознаки злочинів, передбачених частиною 1 статтею 328 Кримінального кодексу України. Розголошення відомостей, що становлять державну таємницю, особливо, які ці відомості були довірені або стали відомі в зв'язку з виконанням службових обов'язків, а також статтею 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Нам конче необхідна стаття про злочинний добойбізм в особливо великих розмірах, написав Гудименко, коментуючи скандальні вислови Безугла. І українська письменниця, членкиня ПН та журналістка Зоя Казанжи заявила, що її діяльність становить загрозу державі та українському суспільству. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли всі сміялися і знущалися над Жириновським, яким він був абсолютно відбитим фріком. А потім він став одним із тих, хто керував божевільною. Так що у нашої Мар'яни, судячи по всьому, може все скластися досить добре. У неї не у нас, написала Казанжи. Нагадаємо, протягом останніх місяців Безугла зробила чимало критичних заяв щодо Валерія Залужного та спровокувала чимало скандалів. Вона звинуватила його у відсутності плану на 2024 рік, у байдужості до життя захисників, бо у нього є линка, дорогі сувеніри, жінки. У своїх дописах Безугла називає генерала золотим телям або замість імені використовує чотири зірочки, як на його погонах. Безугла була співавторкою скандального законопроєкту, який дозволяв командирам убивати військових за невиконання наказів. За 20 днів після появи проєкту його зняли з розгляду. У коментарях до постів Безуглої військовослужбовці писали, що на її совісті смерті бійців. Стверджують, що саме Безугла, яка минулого року вирішила покататися по сходу України, відволікала велику купу ресурсів на свою охорону і намагалася керувати військовими. Військові також звинуватили Безуглу, що її скандальні заяви, зокрема про мобілізацію для жінок, Раду використовує пропаганда. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!